Всім привіт! Я вирішив записати черговий випуск нашої серії Speaking Fast. Не знаю, чи я буду говорити швидко, чи ні. Можливо, варто розповісти якісь новини. У нас сьогодні п'ятниця, і цей місяць дуже теплий. Сьогодні дуже жарко, дуже спекотно. Я б сказав, це не типово для травня. Зараз місяць травень. Це ще не літо, але вже так спекотно, так жарко, так тепло, як влітку. У нас продовжуються атаки на наше місто Київ. Ми не майже щоночі, але часто вночі чуємо вибухи. Ми чуємо роботу нашої ППО, про яку я вже розповідав в попередніх випусках. І така ситуація незрозуміла, тому що з одного боку ми захищені, але з іншого боку ми чуємо ці звуки, і психологічно це страшно, тому що у нас є інстинкти. І інстинкти, вони глибоко всередині, мільйонами років еволюції запрограмовані, зашиті в нас. Тому природній рефлекс, природній інстинкт – це страх, коли ви чуєте вибухи. Ви, мабуть, чули таку новину про літаки. Бойові військові літаки F-16. Мабуть, ви чули новину, що Україна отримає ці літаки. До речі, логічна назва літак від слова літати. Просто запам'ятати. І цікаве питання, коли Україна зможе отримати ці літаки. Скоро почнеться навчання українських пілотів. Так, пілоти зможуть навчатись, бо це не так просто. Це нові системи, нові літаки, і треба час, треба місяці. Точно невідомо, скільки місяців треба. Мінімум 4 місяці, можливо, більше. І треба чекати, так? Треба чекати до осені, мінімум. Мінімум до осені. І не знаю, як це вплине на перебіг війни. Яку роль зіграють ці літаки. Хочеться вірити, що це сильно допоможе. Але я б не став так все спрощувати. От є літаки і все. Це одразу перемога. Це дуже, мені здається, простий погляд, бо бойові дії, війна мають багато складових, багато аспектів. Так? Там і літаки, і протиповітряна оборона, і різна техніка, і кількість боєприпасів, просто банально снаряди. У вас є, наприклад, артилерія, у вас є одна система, але дуже важливо мати багато снарядів, багато боєприпасів. І це дуже важливо. Уявіть, у вас є крута, нова система, але у вас немає чим стріляти. Або є чим стріляти, але мало. І якби ці всі фактори важливі, і тому нам досі треба чекати. Це дуже складно, тому що війна вже триває більше року. Якби нам хтось сказав на початку війни, що через рік все буде так само. Через рік буде продовжуватись війна і буде продовжуватись із великою інтенсивністю. Інтенсивність майже така сама. Якби нам це сказали тоді,
ми були б дуже засмучені. Це було б неприємно чути. А зараз ми вже трохи змирились, ми прийняли те, що треба чекати. Можливо, ще цілий рік. Це неприємно чути, але, мабуть, це так. Такий трохи песимістичний випуск вийшов. Але я вирішив розповідати трохи про події в Україні. Мабуть, багатьом це цікаво.